людському віку, ким би ти не став, цуратись зла, не мати з краю хати, терпіти вірші, славити Христа і донестями пити і кохати. Бажаю справжніх друзів за столом і двох чи трьох закоханих дівчаток, які за тим у блогах і у чатах назвуть тебе розбещеним козлом. Бажаю з вікон виду в небеса, щоб довго жив і мав на що прожити, щоб не боявся Рим до дір зужитих і саме з них щось пити написав. Бажаю слави, щастя і жінок. На сам кінець оту одну єдину, яка тебе обрамить, як картина, на картині книжка і вінок. Він жив отут, він мав оте і те. Він був сумним, дурним і в міру щирим. І врешті-решт прийшов до Бога з миром, а все, що вище, нібито пусте.